Великий китайський філософ Лао Цзи сказав, що справжній герой – це той, що переміг самого себе. Олександр Мирошніков постійно перемагає самого себе. Олександра Мирошнікова, який зробив шедеври 25 років назад, переміг Олександр Мирошніков, який зробив шедеври 20 років назад. А то переміг Олександр... Краще. Да. Я просто роблю те, що роблю найліпше. От і все. На роботу, як на свято, бо це має значення велике. Велике значення має, що ти маєш від роботи, крім таланту даної природи Господом Богом, ти маєш від того величезне задоволення. Бо розумієш? І крім того, художників є багато талановитих, дуже багато. Але є такі серед них глядачі, що кажуть, що вони як лежать на дивані і думають, як би я намалював таку картину, як би я зробив таку скульптуру. У нього все в голові. А він робить, він працює, він весь час в роботі. І це його сама величезна заслуга. А крім того, він неймовірно добра людина. От ми не знали, як сюди під'їхати, Олександр. Значить, спинилися, питаємося він, Олександр, оператор. Як сюди доїхати? Та каже, а вам котрі потрібен? Мирошніков. Він каже, раз Мирошніков, то я поїду, покажу, а ви поїдете за мною. Ну, багато не хвалінь, перехвалити. Ні-ні, ну, це ти вже перейшов той Рубікон, щоб зазнатися. То можна було зазнатися 25 років, 30, а? Тобі вже тепер трохи пізно. Це у вас русалка, так? Це не зовсім русалка? Ну, русалка Дністрова. Дністер у нас під боком протікає. Ну і хотілося таку роботу створити, бо у нас і дівчата віночки кладуть на Івана Купала, в річки, в озера, на воду. І хотілося б цей кавалок етноса українського відобразити в такій роботі. Бо в мене ще є пробудження мавки, це теж українська міфологія. У нас дуже величезний цікавий пласт міфології. Я вже не кажу, що культура Трипільська десь 8 тисяч років нараховує. Так що тут митцям і мені теж працювати і працювати. Ну і весь приклад моєї творчості, це, я думаю, має надихнути молодих митців, що можна працювати і творити в маленькому містечку. І роботи будуть бачити, жити, будуть бачити не тільки в Україні, а в Європі, по всьому світі. Так що нехай це буде для них такий стимул. Працювати так, не обов'язково там в столиці, в Москві, чи в Києві, чи десь в Нью-Йорку жити. Там ще рибки у вас є маленькі такі, так? Ну, як ви їх туди помістили? Так, є риби, тут їх штук 15 є. Та під якимось каменем вони там, ні, так? Ні, вони під берегом, під каменем, бо все ж таки, як рибаки знають, де риби стоять. Просто вода без риби – це буде мертва вода, а коли є живність, то вона тоді жива виходить, значить щось там є, якісь плаває. Рибки, слимачки там все таке є. Так що таким методом оживляємо трошки воду. Ну, може, стоп-кадр робимо, момента життєвого – це з одної сторони дуже складно зупинити життя, щоб всі зупинилися і побачимо, бо життя швидкоплинне і зупинити це не так легко. А ще в таких матеріалах, як метал, камінь. Ну, з Божою допомогою це получається. Ми можемо показати, що вийшло. От бачиш, є такий журнал Global Citizen 2016 року. Тут є Ді Капріо, який отримав Оскара в цьому році. Ще багато дуже багатих людей, знаних гравців футболу, ще якихось там. І сюди потрапив Олександр Мирошніков, наш великий митець. Дехто порівнює пана Олександра з Фаберже, але це не так. Фаберже працювало дуже багато майстрів, хтось по металу, хтось по емалі, хтось по каменю. А Олександр Мирошніков робить все це сам, повністю замкнутий цикл. Все це він робить досконало, і ви можете побачити це самі у його галереї, по його творах.